Це будинок по вулиці Громова, 99. Тут 15 років готує безпритульних котів черкащанка Анна Тугай. Каже, постійних мешканців 5, а на вечерю збігається до десятка. Це Манечка. Це Манечка, це красотка, але це ще не всі, не вся гвардія. Сьогодні для тварин облаштовують на подвір'ї новий дім. Наставити сіно, прибрати сіно, продезінфікувати, щоб це було зручно. Першою знайомитися із будинком прийшла кішка Чорнушка. Це у нас прямо звізда, Чорнуля. Анна Тугай каже, таким оновленням задоволена. Я дуже хотіла, щоб у мене тут був такий будиночок, який дозволить усім котам отримати дах над головою, особливо у негоду. Ще один будинок встановили на прохання черкащанки Катерини Шевченко за адресою Надпільна, 245. Жінка розповідає, що порадилася з усіма сусідами, вони погодилися. Ми будемо доглядати і підстеляти, і так же, як і усі, кормити, але тільки треба, щоб вони ще прийшли сюди. Тут буде ще боротьба, тому що їх сюди до 8 котів. Боротьба буде ще за місце, бо їм вже зручно буде тут. Ми навіть не очікували, він такий красивий, він незвичайно красивий. 13-річна Каміла Трижміль розповідає, котів підгодовує постійно. Мені подобається, але я думаю, що коти туди лазити не будуть, тому що вони якось дикі і їм це не дуже буде подобатися. Такі будинки отримують не всі, каже засновниця благодійного фонду «Доброкіт» Яна Тябут. Одним із головних критеріїв відбору – наявність людини, яка піклується про тварин. І вже безпосередньо в них розпитую, яка ситуація, чи є входи до підвалів, чи, можливо, закривають підвали, чи котикам взагалі немає де заховатися. Ми не просто даємо річ в користування, так, за нею потрібно доглядати. Можливо, хтось захоче розфарбувати, взимку утепляти тим самим сіном, так, його постійно змінювати, обробляти, дезінфікувати. Це теж має хтось робити. По місту за півроку встановили 15 таких будиночків, розповідає засновник управлінської компанії Андрій Бортник. 3 з них виготовили учні 28-ї школи, інші 12 – їхня компанія. Коли почалася співпраця, то дівчата казали, поставимо пару, коли поставимо 10, це буде вважатися вже реалізований проєкт. Але разом з тим є заявки, ви бачите, що мешканці задоволені. У нас лишається матеріал з виготовлення, наприклад, лавочок для будинків або урн, і ми можемо використати його для якоїсь такої допомоги. Третій будинок сьогодні встановили по вулиці Амброса, 46. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.